3% земель сільськогосподарського призначення, і у межах України 0,5% земель сільськогосподарського призначення. Це ті об'єми, про які ми сьогодні говоримо, говорили і говорить вся Україна. Це 210 тисяч гектарів землі може придбати одна юридична чи фізична особа в масштабах України. Я думаю, що кожен із нас розуміє про ту небезпеку, яка несе нам сьогодні цей закон. Тому що той, хто володіє землею, звичайно, той володіє територією. Сьогодні в Києві, мені дзвонилися друзі, багатотисячна, десятитисячна акція біля стін Верховної Ради про те, щоб відкликати цей законопроект, який суперечить інтересам української держави. Це питання не стоїть, це питання не лише фермера чи землевласника. Це питання кожного громадянина України. Тому що, ще раз кажу, кому належить земля, тому належить держава. Я думаю, кожен із нас це розуміє. Ми теж хочемо сьогодні звернутися до Верховної Ради про те, щоб відкликали той законопроект, який був прийнятий 13 числа, 13 листопада. Чому відкликати? Тому що він є антинародним. Я не буду говорити багато про те, що як захищали нашу землю, як вона нам дісталася з покоління в покоління, і ми так само повинні її передати нашим нащадкам, нашим дітям, внукам і таке інше. Тому я прошу вас сьогодні підтримати оце звернення, яким ми звертаємося до Верховної Ради про те, щоб призупинити розгляд законопроекту 21-78-10, призупинити, відкликати його. І я говорив з трибуною Верховної Ради, досить достатньо сьогодні розумних, грамотних людей для того, щоб виписати нормальний законопроект, який буде влаштовувати наше суспільство, і прийняти його не в тому грубому режимі, який приймається сьогодні всі закони України, а в нормальному робочому режимі. Я думаю, що ви мене підтримаєте, дякую за увагу. І ті люди, які стоять у нас, звичайно, в нашому рівні. Дякую за увагу. Слава Україні!